і батьки дуже вдячні Перемач Фундейшн і АПК Кривбас за такі подарунки і за можливість тренуватися. Для дітей з особливими потребами це дуже важливо. Це їм допомагає, по-перше, розвиватися як фізично, так і духовно, і морально. Ми дуже раді бути частиною цієї історії. І сьогоднішній матч між дітьми, нашими дітьми, нашими криворіжцями і вже професійними футболістами, він чимало значить для тих дітей і для нас. Коли ми бачимо їх очі, ми розуміємо, що все робимо правильно. І завдяки таким партнерам, які у нас є, це і футбольний клуб «Кривбас», і «Перемач Фундейшн», ми бачимо, що майбутнє, дійсно, воно не таке страшне, як всі взагалі про це говорять. Адже ми маємо можливість робити його кращим. Якщо ж ми будемо продовжувати той шлях, який почали разом з нашими партнерами, ми розуміємо, що вони зможуть відповісти на ці виклики, і наші діти будуть успішними. У них буде класне майбутнє, і вони будуть розвивати і себе, і Україну. Только что подвигались с детками с удовольствием. Было, конечно, нелегко, но было все, ну, прошло все хорошо, и рад просто поучаствовать в этом проекте. И получил удовольствие от этого, глядя на детей, на их эмоции, просто на их улыбки. То есть, ну, это было хорошо. Я думаю, все будет хорошо, будет играть и будет поучаствовать. Дуже круто, що Кривбас приділяє увагу тренуванням інклюзивним саме, що не обділяють увагою і таких діток. Вони такі самі, як і всі ми, просто з деякими своїми маленькими особливостями. То вони також хочуть прогресувати, також хочуть грати в футбол, також хочуть чимось займатися, знайти себе в чомусь, в якомусь хобі. І дуже класно, що це саме наш Кривбас, тренери наші займаються цим хорошим ділом. Це надзвичайно важливо для наших діточок, тому що в закладі розвинена позашкільна мережа спортивних занять і секцій з різних видів спорту, легкої атлетики, техніки велосипедного туризму. А ось тепер в цьому році завдяки футбольному клубу «Кривбас» наша дітвора займається з професійними тренерами футболом. Це надзвичайно важливо в їхньому становленні, тому що спорт – це важливо для дітвори.